відмовився від незалежного медичного обстеження. Джо Байден відсурався від медогляду, який би підтвердив його готовність до ще одного терміну президентства. Свій виступ на дебатах чинний президент США назвав невдалим епізодом, але ніяк не серйозним захворюванням. Почуємо. Я щодня проходжу когнітивний тест. Ви знаєте, я не тільки веду передвиборчу кампанію, але й керую світом. Чи можу я пробігти 100 з 10 без втрат? Ні, але я все ще в хорошій формі. Джо Байден, президент США. Водночас одним із головних досягнень за свого президентства Байден назвав підтримку України та об'єднання понад 50 союзників для допомоги Києву. Лідер США вважає себе тим, хто створив НАТО, його майбутнє та зупинив агресора Владиміра Путіна. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Доброго ранку в Україні, зрештою. Доброго ранку, Україна. Нам доброго вечора. Так, вам побажаємо, очевидно, доброго вечора. Отже, такі слова, які ми почули від чинного президента Сполучених Штатів Америки про те, що це він зупинив Владиміра Путіна, це була розмова з журналістом телеканалу ABC. Яким чином вона трактується в Америці? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що все відбувається, і все відбувається на полі бою. І говорити про те, що там це доконана дія, маю на увазі зупинка Владиміра Путіна, на жаль, не доводиться. Ну, це сприймається так, що це доконана дія в сенсі того, що Путіну, по-перше, не вдався його бліцкриг, по-друге, що події останніх більше ніж 2.5 років довели, що мрія Путіна захопити всю Україну, знищити просто Україну як державу, стерти її з мапи світу, що вона абсолютно не здійснена. Ну, це, до речі, не лише Джо Байден, це і державний секретар Блінкен про це повторював, багато разів це повторював і міністр оборони Остін. Тобто, що розуміти це треба так, що Путін не досяг своєї мети і ніколи не зможе досягти своєї мети. А його мета – просто стерти Україну з мапи світу, просто знищити Україну. В цілому, якщо говорити про рівень підтримки чинного президента, ось ця зміна, скажімо, відстані між Дональдом Трампом і Джо Байденом, те, що ця відстань змінюється. Чим це може бути продиктовано? Тому що, здавалося би, не найкращий візерунок мав чинний президент упродовж останнього часу. Він сам це визнає, він говорить, що це не були найкращі для нього дебати. Але разом з тим соціологія показує ось такі цифри, я вище їх наводив. Як їх пояснити? Дивіться, дебати взагалі не визначають переможця президентських виборів. Так, переможця визначає голосування. А щодо дебатів, то я можу навести багато прикладів, коли ті, хто на дебатах виглядали краще, з усіх точок зору, вигравали дебати, вони програвали вибори. А ті, хто виглядали гірше, вигравали вибори. Тобто дебати не грають вирішальної ролі. Ну, це таке, розумієте, і вам, як телевізійному журналісту, це повинно бути добре зрозуміло, що це таке телевізійне шоу, яке в Америці є популярним дійсно. Може, протягом 50 років дебати мали такий сталий формат. В цьому році формат змінився. Вперше вони відбулись, коли Кеннеді дебатував з Ніксоном в 60-му році. Ну, власне, виборці не на підставі дебатів вирішують, за кого їм голосувати, тому що Ромні повністю переграв Обаму на дебатах в 2012 році, а вибори виграв Обама. А Клінтон Трампа переграла в 2016 році на дебатах, а вибори виграв Трамп. Тобто, і таких прикладів багато дуже є. Ця соціологія базується на тому, що люди відчувають. Я можу навести навіть більш цікаву соціологію. Я подивився опитування по якраз ключових свінг-штатах. Таких штатів є дійсно їх до 7, а з них особливими є 3. Це Пенсильванія, Мічиган та Вісконсин, тому що ці штати дають дуже велике представництво в колегії виборників. Власне, якщо один з кандидатів виграє усі свої сині штати, Байден чи червоні штати, Трамп, і переможе в цих 3 штатах, цього достатньо, щоб виграти вибори. Скажімо, в 16-му році усіх цих 3 штатах виграв Трамп, а в 20-му році Байден. Так от, на сьогоднішній день середнє по всіх останніх опитуваннях, там
5 опитувань в Пенсильванії, по 4 в Мічигані та Вісконсині. Так от, в Пенсильванії і в Мічигані Трамп попереду на 3%, в Вісконсині Байден попереду на 1%. Враховуючи, що статистична похибка в цих усіх опитуваннях 5-6%, то і виходить, що шанси кандидатів 50 на 50 на те, щоб виграти вибори. І так Байден, коли він погано провів дебати, дійсно дуже погано, ну, напевно, його популярність могла знизитися. Але він після цього виступав, скажімо, ще минулої п'ятниці в Північній Кароліні, надалі. Вчора виступав от в Вісконсині, в одному з цих ключових штатів. Він виглядав достатньо енергійно, ну, як людина, який 81 рік, яка протягом там півгодини енергійно промову виголошувала. Потім то спілкувався він з виборцями, потім от він давав це інтерв'ю Джорджу Стефанополосу з каналу ABC, про яке ви згадали, цитати з якого ви навели на початку. Ну, він не виглядає погано. Дивіться, Трампу ж теж 78 років. Він теж не молода людина. І він теж не проходить ніякі публічні медичні обстеження, так само, як Байден. Так що я думаю, що шанси їхні 50 на 50 були, є і будуть до дня виборів, і ніхто не наважиться спрогнозувати, хто виграє вибори. До речі, як вам видається, ось ці маніпуляції щодо стану здоров'я, те, на чому, зокрема, акцентував Дональд Трамп під час дебатів, чи цю, скажімо, карту будуть надалі розігрувати, тому що дійсно було таке поле невизначеності і там різні припущення лунали, а потім чинний президент досить ясно сказав про те, що він готовий іти і готовий перемагати. Ось ця, ну, скажімо, це поле для маніпуляції. Наскільки воно звузилось або, можливо, взагалі зникло щодо зняття? Це воно буде існувати, це будуть цю карту розігрувати. Ну, так само, як і демократи будуть по відношенню до Трампа цю ж карту розігрувати. Ну, наприклад, ми точно побачимо з вами інтерв'ю з, і не одне, з племінницею, рідною племінницею Трампа, Мері Трамп, яка є донькою його рідного брата. Яка вона книгу про Трампа написала. І вона, до речі, доктор наук, вона психологиня, і вона вважає Трампа абсолютно ментально несталою людиною, небезпечною для суспільства. І ми побачимо не одне ще інтерв'ю з нею на цю тему. Так що тут можна сказати, що буде рахунок 1-1. Але ця карта буде розігруватися, звичайно, абсолютно точно. До речі, якщо говорити про тих людей, які мають, ну, певне реноме, скажімо так, або вплив за собою, чи ви чекаєте на появу під час цієї передвиборчої кампанії подібних заяв? Я зараз спроводжу аналогію з попередніми виборами. Тоді теж не останню роль відіграли, ну, скажімо, люди публічні, люди, які мають свою аудиторію, так якщо телевізійною мовою говорити, це могли бути і зірки, інтелектуалісти, люди, які, ну, скажімо, чиє слово, напевно, важить більше, ніж слово пересічної людини. Ось цей елемент, наскільки він буде використовуватись і використовується зараз? В 2020 році дійсно була дуже така велика консолідація навколо Байдена, таких інтелектуальних еліт, не обов'язково, які є там членами демократичної партії, але дуже багато людей, скажімо, там і вчених відомих, акторів відомих, письменників, ну, вони підтримували Байдена, робили це публічно. Зараз я думаю, що можна очікувати того, що буде щось подібне. Але треба зауважити, що після цих невдалих для Байдена дебатів є от така, ну, скажімо так, така тенденція в американських ЗМІ, особливо на телебаченні, скажімо, на телеканалі CNN, частково на телеканалі MSNBC, от на каналі ABC, де обговорюється чи не цілодобово, чи треба Байдену зняти свою кандидатуру з виборів чи ні. А потім газета New York Times, де навіть редколегія закликала Байдена зняти свою кандидатуру. А потім навіть коли такі дуже відомі американські журналісти, як Томас Фрідман New York Times, Девід Ремнік, головний редактор журналу New Yorker, написали статті, де закликали Байдена через те, що він вже похилого дуже віку, що у нього проблеми зі здоров'ям, зійти з виборів, і нехай от хтось більш молодий балотується від демократичної партії.
Ну, це, як на мене, це послабляє позиції Байдена, позиції Демократичної партії. Тому що я вважаю, якщо б навіть Байден заявив, що він знімається з виборів, або якщо б він дійсно захворів, припустимо, і знявся з виборів, для демократів це було б дуже суттєве послаблення, тому що просто починати треба буде передвиборчу кампанію з нуля, що в прямому сенсі з нуля, з нулем доларів на рахунку. Передвиборчого штабу менш вже ніж за 4 місяці до виборів, і це практично це. Ну я не можу сказати, що це гарантована поразка, але це дуже великий шанс на те, щоб вибори закінчилися перемогою Трампа. Щодо впливовості, от ви згадували такі прецеденти, коли навіть редколегія видання публічно зверталася до Джо Байдена, аби він зняв свою кандидатуру. Хто має реальний вплив на, скажімо, на рішення, приватні рішення чинного президента? Тому що, ну, теж так, як я бачу, наприклад, з боку аналітиків американських, вони говорять, що такою людиною передовсім є Джил Байден, тобто дружина чинного президента, і, мовляв, це вона стала тим останнім аргументом, її слово, аби він надалі продовжував ту боротьбу. Звичайно, що це дружина, це сім'я, це його діти, його син, його донька, у нього дорослі онуки, теж він може радитися. Це таке його найближче коло, там, скажімо, сенатор Кунц його рідного штату Делавер, який був обраний в Сенат на те місце, яке в Сенаті займав Байден. Ну, ще кілька таких політиків, з якими у нього такі дуже близькі стосунки, його радники. Но, принаймні публічно, то всі з усіх цих кіл лунає підтримка Байдена. Вони кажуть, що ні в якому разі він не повинен зніматися з виборів, що він повинен боротися і балотуватися, боротися і намагатися виграти вибори. Щодо політичних, або давайте інакше скажу, може це не є політичні, але ну такі процеси внутрішні, отак, таке слово підберу, в демократичній партії. Наскільки вони, по-перше, є прозорими, публічними, і, власне, ось ця передвиборча кампанія як впливає на розстановку сил всередині демократичної партії? Тому що, ну, з'являлися такі припущення, мовляв, ось ця така невпевненість, або інакше, невизначеність щодо подальшого балотування Джо Байдена, вона якраз може збурити таку ніби внутрішню конкуренцію в партії щодо лідерства, щодо того, хто може бути потенційно таким лідером. Звичайно, ви абсолютно маєте рацію. Джо Байден, він же не звідки з неба став кандидатом демократів. Його обрали на праймеріс, відбувались праймеріс. А це що означає? Що в усіх 50 штатах, в столиці Вашингтоні, в окрузі Колумбії, на територіях морських та океанських, американських, відбувалося голосування усіх зареєстрованих членів Демократичної партії. Більше 16 мільйонів зареєстрованих демократів взяли участь у виборах. З них більше 87%, там 87 і скільки-то десятих, проголосували саме за Байдена, за те, що Байден був кандидатом. Тобто це ж не просто так, що тому що він президент, а він пройшов через праймеріс, його було фактично обрано, тобто було обрано делегатів на з'їзд, які зобов'язалися за нього голосувати на з'їзді за висунення його кандидатури. І якщо зараз розпочати це з нуля, праймеріс не буде, тому що немає часу їх проводити. І буде тоді боротьба між різними людьми за те, щоб стати кандидатами. І просто у них не буде часу розкрутити себе і якось об'єднати партію навколо себе, тому що демократична партія, ну, вона є коаліцією різних сил. Там є ліве крило, яке не є більшістю, але от воно є. Воно таке, більшістю воно не є, у нього такий голос дуже гучний, хоча воно не є більшістю. Там є центристське крило, з якого саме походить Байден. Там є таке, от є право центристи, яке теж є в меншості. От найбільша частина демократичної партії це таке центристське ядро. Але партію вже для того, щоб вона перемогла на виборах, її треба об'єднати. Треба, щоб вона була об'єднана навколо президентського кандидата, щоб вона його підтримувала, щоб вона йому допомагала. А якщо буде боротьба між різними людьми, і ця боротьба там закінчиться за дуже короткий термін до виборів, ну, то тоді це дуже послаблює партію. Знаєте, були в історії приклади, коли
проти діючого президента боролися представники його власної партії за номінацію від партії. В 76-му році президентом був Джеред Форд, республіканець, а інший республіканець Рональд Рейган виставив свою кандидатуру на праймеріс проти діючого президента Форда. І хоча б Форд виграв номінацію, він з достатньо великою перевагою, але Рейган переміг в кількох суттєвих штатах, зібрав багато голосів. І республіканська партія була цим послаблена, тим, що були незадоволені тим, що тих, хто підтримав Рейгана, були незадоволені тим, що номінацію виграв Форд. Форд витратив багато сил на те, щоб вести боротьбу з Рейганом, потім у нього вже не вистачало сил просто і для того, щоб об'єднати партію навколо себе, для того, щоб вести боротьбу з демократичним кандидатом Картером. І вибори виграв Картер. А з Картером сталося те ж саме через 4 роки, в 80-му році, тому що, ну, тоді сенатор Кеннеді, представник клану Кеннеді, він вирішив, що він буде боротися з Картером за номінацію від демократичної партії, доволі успішно з ним боровся, хоча Картер номінацію виграв, але демократична партія, вона отак от була розколота, були незадоволені тим, що Картер виграв номінацію, от ми хотіли за Кеннеді голосувати, ну, і в результаті Картер вибори програв за Рональда Рейгана. Тобто завжди, коли є чинний президент, який висувається на другий термін, а в його партії починається боротьба, партія послаблюється в результаті цієї боротьби і програє вибори. Ну так, це, знаєте, історія мала такі прецеденти, ви декілька з них перерахували зараз. Вдячний вам за те, що знайшли час, вам продуктивного вечора, нам побажаємо надалі позитивного ранку. Вам, Ігор вам Айзенберг. Тихого дня і хороших новин з фронту нам усім. Дякую, дякую. Про фронт дещо пізніше сьогодні теж поговоримо. Отже, Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, з нами на прямому відеозв'язку.